За кількадесят кілометрів на північ від столиці українські захисники готуються на полум'яну зустріч з ворогом. Ви скільки зробили нам гадості, скільки підпортили. У нас нету к вам страха. Ми не прячемося від вас. Я Максим. Ми вас виганемо з нашої країни. Наших хлопців не лякають ані кадирівці, ані вагнерівці. Адже вони вже дали зрозуміти ворогові. На пощаду годі й розраховувати. Прийшли в нашу країну, до нас таке творять, тут ужас. Все. Розбиті хати воно стоять, люди строїлися. Покупляли ці землі, щоб за останні, може, кошти. Скільки всього розбило, знищено. А скільки жертв? Аби підняти бойовий дух воїнам та нагородити їх за титанічну роботу, на передову до захисників прибув командувач сухопутних військ, командувач оборони Києва та Київської області, генерал-полковник Олександр Сирський. Звичайно, що тільки обороняючись не можна досягнути успіху, тому на багатьох напрямках проведені наступальні дії. І зараз територія контрольованої зони набагато більше, ніж вона була на початок агресії. Просто зараз генерал-полковник Олександр Сирський, командувач сухопутних військ, командувач оборони Києва, завітав на передові позиції до військовослужбовців, аби нагородити їх бойовими відзнаками в бойовій обстановці. Адже для кожного військовослужбовця отримати таку відзнаку – велика честь. Степко Олександр Анатолійович. Так, Олександр Анатолійович. Кажу українську народу. Капітан на позивний чекіст зазначає, що присвоєння чергового військового звання на передовій – це, звісно, круто. Але особовий склад, на відміну від орків, у нас на першому місці. Мені головне, щоб мої солдати отримали подяки та нагороди від держави за їхні вчинки, за їхні поступки, що ніхто не злякався, пішов, виконав чітко завдання, а мені військове звання. Приємно, дякую. Наші військові впевнено закріпились на рубежах оборони, але наголошують, що вони тут ненадовго, адже ми на своїй землі, яку вже необхідно звільняти. Слава Україні! Героям слава! Служба зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ Збройних сил України.